Простір для ветеранів отримав назву «Плюс-плюс» недарма. На війні ці слова використовують замість фрази «зрозумів, прийняв». «Плюс-плюс» – це простір-партнер Київського ветеран-хабу, започаткованого 2019 року. Асистент-координатор Ігор Касьянов натрапив у мережі на інформацію, що ветеран-хаб шукає партнерів по всіх містах України і вирішив подати заявку. Вони відбрали 10 міст по Україні. Спочатку ми не попали в цю десятку. Але потім згодом хтось відмовився за якісь міста з України, і ми увійшли до переліку тих міст, де відкривається ветеранський простір «Плюс-плюс». Тут ветерани війни можуть отримати необхідні консультації і юристів, і психологів, і спеціалістів з працевлаштування. Ми не тримаємо тут на постійній основі ні юристів, ні психологів. Ми надаємо послуги онлайн. Людина звертається до нас зі своїми проблемами, а я, як асистент-координатор, повинен цю людину зв'язати з Києвом, і там його, по суті, розподіляють до якогось спеціаліста з того чи іншого напрямку. І вони вже між собою там вирішують, там допомагають йому спеціалісти онлайн. Віктор – ветеран та інвалід війни на Донбасі. Повернувшись з фронту, зрозумів, що в мирному житті увага до проблем ветеранів не на належному рівні. Виникають складнощі з оформленням інвалідності, з працевлаштуванням. Зібравшись разом з побратимами, вони почали допомагати один одному, організовувати зустрічі, скеровувати до знайомих лікарів та юристів. Каже, відкриття простору для них – дуже важлива подія. Це воно для нас, для сімей загиблих, для волонтерів, для тих же, дійсно, тих же переселенців, щоб люди не микалися, а прийшли зі своїми питаннями, і вони тут якось вирішувалися вже. Також простір має свою Facebook-сторінку, де можна знайти інформацію про можливі заходи та дізнатись, куди звертатись по допомогу. Працює простір поки що 10 годин на тиждень, по середах, п'ятницях та неділях.